Три нові водні насоси передали Чернігівводоканалу німецькі благодійники. Про це розповів виконуючий обов'язки міського голови Олександр Ломако на щотижневій нараді у муніципалітеті. За його словами, вони допоможуть відновити роботу водонасосної станції номер 2, яка була практично знищена обстрілами під час російського вторгнення минулого року. Насоси встановлять на станції найближчим часом. Це італійське виробництво цих насосів, вони нові, абсолютно. Тільки закупочна їхня вартість 300 тисяч євро. Я не знаю, скільки ринкова там, закупочна 300 тисяч євро. І це, до речі, результат міжнародної роботи, міжнародних поїздок представників міської ради. Тому що це одна була поїздка така, вона виявилася ефективна. І в результаті переговорів очі в очі 300 тисяч євро місто, по суті, ну ми б їх би купили так би за кошти бюджету. У нас не було б іншого шляху. З ремонтом водонасосної станції номер 2 допомогла і держава. Минулого тижня Кабмін схвалив виділення 219 мільйонів гривень на її відновлення. Таким чином, ремонт станції буде профінансований на 40%. Треба провести переговори, водоканал, УКС, там, підрядна організація, як це зробити максимально ефективно і швидко для того, щоб ну, не втратити ті кошти. Тому що якщо вони будуть повернені з цих причин в державний бюджет або не витрачені, то просто в наступному році можна вже, силаючись на цю суто технічну причину, не отримати продовження. А це ж ну, ми третину, якщо зробимо в цьому році, це буде добре. Окрім цього, міжнародна організація з міграції передала Чернігівводоканалу когенераційну установку, яка може виробляти теплову та електричну енергію. Цю когенераційну установку ми плануємо встановити як резервне джерело живлення очисних споруд, тобто ця установка від газу забезпечить в разі блекауту роботу очисних споруд. За словами Сергія Малявка, в майбутньому, якщо проєкт реконструкції очисних споруд Чернігова вдасться втілити у життя, вони почнуть виробляти біогаз. Тоді когенераційна установка перейде на це паливо і надійно забезпечуватиме очисні споруди електроенергією. Також цей агрегат можна використовувати як резервне джерело енергії у звичайній котельні. Генераторами забезпечені практично всі підприємства критичної інфраструктури і освіти, і охорони здоров'я, а когенерація – це новий напрямок, який може бути ефективним також для нашого міста. Комунальники з Чернігівводоканалу також продовжують реконструювати водопровід на вулиці Тероборони. Наразі вони вже проклали понад 250 метрів нових труб.